Кам'яну державу. Раз за синіми морями, за скляними горами жив собі чоловік, бідний бідний, убогий убогий. Був у нього один син Юрко. А бідний чоловік завжди з чимось має клопіт. Так і цей бідолаха мав біду. В школі діти дражнили хлопчину. Юрку, Юрку, чи хочеш ти гурку? Тобто ковбасу. Він не борак хотів би, та звідки візьме гурку. Як хлопцеві надокучило слухати ці прозивки, сказав І їстимо гурки, скільки лиш у мене влізе. І не скінчив школу, а записався у помічники до м'ясника. Тут їв гурок Доста, і ріс, як з води, і сила прибувала. На той час як вивчився, і дістав свобідний лист, тобто лист про закінчення науки. Таким став, як дуб. Ну, Юрку, говорить йому газда-м'ясник, м'ясник. Лишайся у мене, ліпшу роботу ніде не знайдеш. Я звик до тебе, ти до мене, Маю дочку, оженишся і, як постарію, перебереш мою крамницю. Ні, каже Юрко, я йду світом глядати більше щастя. Так і вчинив. На ті гроші, що дістав від м'ясника, купив собі начиння, ніж сокиру точило. Узяв чого їсти в тайстру, вклонився газді і рушив у дорогу. Йде день, другий, третій. В кожному селі заглядаються на нього дівчата. Хлопчище порядний. Але Юрко йде все далі й далі. І ось натрапив на пустелю ні дерева, ні ріки. А дуже велика спека. Змучився хлопець та мандрує. Одного дня зустрів у пустелі лева, орла й мурашку. Коло них лежить убитий кінь, і кожне би хотіло спробувати м'яса. Лев риче Я цар звірів. Кінь мені належить. Ні, бо я скорше увидів його. Говорить Орел. А мурашка Я побачила коня. Вадяться, сперечаються і нікому розсудити їх. У ту хвилину, як Юрко надибав на цю сварку, Мурашка таку фляцку левові вліпила, що тому аж зуби зацокотіли. Побачили людину, перестали гристися і просять. Розсуди нас, ричить Лев. Розсуди нас. клекоче Орел. Розсуди нас. пищить Мурашка. Подивився хлопець на них і на мертвого коня та й каже Слухайте мене, я вас поділю, якщо ви погодитесь з моєю дільбою. Погодимось. То добре. Узяв ніж і сокиру, засукав рукави, розрубав коня. Вийняв нутрощі і загорнув у шкіру. Повідрізувавши м'ясо, склав його окремо. Кістки у третю кубку. Но. говорить до орла. Тобі м'яке треба. Все твоє. І дав йому всі нутрощі. Тобі леве буде ось. показав він на м'ясо. А ти, мур'яночко, залізеш під кістя і гризи. Доки зуби не притупиш. Чи всі задоволені? Най буде. Тоді Юрко зібрався у путь. Але вспинив його Чоловіче добрий. Ти вчинив порядок між нами, і я хочу віддячити. Вирвав з гриви три волоски і додав На, сховай сі волоски, як пальцями посучеш їх. І подумаєш про те, аби статися левом, нараз бажання сповниться. Узяв Юрко волоски й говорить сам до себе Нетяжке діло. Якщо й не придасться, то й не зашкодить. Прискочив і орел. І я хочу віддячити тобі. Висмикнув зі свого крила перо. Коли треба буде море чи ріку перелетіти. Потягни от цим пером за вухом, і тої ж миті станешся орлом. А як захочеш знову бути чоловіком, лиш проговори Доста вже був орлом. Подякував Юрко левовій орлові та рушає в дорогу. А я що, я нич? – запищала мурашка. Хіба я не годна нічим заплатити за мудру пораду? На, прийми і від мене волосок. Сховай і буде тобі в пригоді. В ньому така сила, що як його пальцями погладиш, то відразу мур'яночкою станеш. Світ великий, життя довге. Подякував Юрко і мурашці. Вклонився і йде далі. Йде пустелею. Почало вечоріти. Раптом бачить. Перед ним праворуч і ліворуч море. Кінця йому не видко. Що тепер робити? Вертатися назад. Зажурився Юрко, а тоді вдарив пальцем у чоло. А перо з орла нащо? Спробую. Може, з того щось і буде. Вийняв перо, потяг за вухом і віруєте не віруєте нараз став орлом. Летить. Летить добрі дві години і долетів до другого берега, а там над водою високий палац з самого срібла золота. Одне вікно відчинене, а у вікні така красна дівчина, якої ще ніколи не бачив. Тут, мабуть, живе цар, а це царева дочка, міркував Юрко. Царівна швидко зачинила вікно і побігла до батька. Няньку, ходіть погляньте, який прекрасний орел залетів до моєї світлиці. Цар прийшов, глянув і каже Справді, дуже гарний. Можна дати його до саду, Там такого ще не є. О, ні, це мій, бо залетів до мене. Най буде по твоєму, засміявся цар. І наказав зробити для орла золоту клітку. Принцеса дуже полюбила птаха, ходить за ним, годує і поїть. Якось вона захворіла і лягла спати без вечері. А коли смерклося, Орел оглянувся довкола, вийшов із клітки і став легінем, сів до столу, повечеряв. Випив вина і став коло постелі, милується красою царівни. Як почало розвиднятися, знову обернувся на орла, зайшов у клітку і замкнувся. Вранці служниця прибрала і похвалила принцесу. Добре, що ви поїли вечерю. Дівчина глянула на стіл. Справді. Вечеря з'їдена. Чудується, хто би міг поїсти. Кімната ж була замкнена. Буду гадкувати. Як принесли вечерю, що стане й на двох, Вона трішки поїла і лишила. Лягла у постіль і не спить. Але десь коло півночі все таки заснула. А Юрко цього й чекав. Виліз із клітки. Став легінем і смачно поїв, помилувався ще красою дівчини і знов перекинувся в орла. І цього разу служниця хвалила принцесу за добрий апетит, а та дає собі тверде слово, що вже не засне, і мусить дізнатися, що тут діється. Як принесли вечерю, мало їла. Лягла спати у постіль і прикинулась, що спить. Юрко думав, що вона заснула. Вийшов із клітки і сів до столу. Поїв і став коло постелі, дивиться на дівчину. А вона все бачила. Коли легінь хотів був статися орлом і зайти до клітки, вхопила його за руку. Хто ти за один? Як сюди потрапив? Сядь і розкажи. Юрко усміхнувся, присів коло дівчини і став розповідати. Вона слухала, слухала і говорить, я тебе так полюбила, що без тебе і жити не можу. Але боюся, що мій нянько нізащо не погодиться, аби я була твоєю дружиною. Він цар і сватає за мене королів, князів. Якось зробимо. Домовилися, що Юрко лишатиметься вдень орлом, а вночі будуть зустрічатися. Відтоді принцесі приносили подвійну вечерю. Батько й мати чудуються Наша донька звикла мало їсти, а тепер їсть за двох. І видко було на дівчині. Розцвіла як ружа. Так велося діло із півроку. Але хоч яка довга таємниця мусить мати кінець. Принцеса подумала, що так далі не можна, треба про все розповісти нянькові. І таки наважилася, підготувалася і зайшла до нього до кімнати. Але Юрко в подобі мурашки на платті принцеси теж опинився там. Добрий ранок, няньку. Добрий ранок, доню. Як здоров'я? Я здорова і щаслива. Я хотіла би поговорити з вами. Няньку, чи ви не думали, що мені уже час віддаватися? Цар аж підскочив з радості. Донечко моя дорога, я давно цього чекаю. Є для тебе царські сини. Молоді царі, герцоги, вибирай, кого хочеш. Я згоден. Знаю, що ти вибереш собі чесного чоловіка. І почав перелічувати У того царя такий син, у того такий, а той цар сам ще молодий і нежонатий Стільки нарахував, що дівчина не могла і запам'ятати. Ви няньку сказали, що будете згодні з моїм вибором. Та я вже собі вибрала тільки жодного з них. А кого? Скрикнув цар. Чесного мудрого хлопця і розповіла про Юрка. Коли цар почув, що його донька хотіла би піти за простого легіння, скочив на ноги, вхопив шаплю і, якби була не втекла, одрубав би їй голову. Геть. закричав. Не хочуть я видіти. Ганьбу мені наводиш. За простака думаєш і ти. Дівчина повернулася і лащиться до нього. Кінець кінцем батько пом'якшав і сказав Не дам тя за такого, але хочу видіти, який ото хлопець, що ти його так любиш. Не встиг цар проказати своє слово, а Юрко дурк і став перед ним. Цар аж рота роззявив, так зачудувався. Дивиться легінь прекрасний. Рідко такого можна бачити. І так спритно з'явився. Каже Добрі, доню, багатства у нас доста. Держава велика. Любиш його най буде. Поберіться. Молоді дуже зраділи. Почали старого цілувати. Настав день весілля. Було воно дуже багате і славне. Але ми не будемо марнувати час коло свадьбування, а підемо далі. Юрко досяг того, чого довго шукав, має за дружину гарну дівчину і став царювати. Одного ясного дня взяв жінку під руку і повів на прогулянку. Дерева й трави зеленіли, квіти цвіли, пташки щебетали. Юркові здалося, що і його життя розцвіло. Зайшли глибоко в ліс. Раз лиш тхнуло на них неприємним духом. Аж голови запаморочило їм Хотів би я знати, говорить Юрко, що то за сопух, звідки? Ану ходім у той бік. Пішли і натрапили на глибоку яму, Звідки й чути неприємний дух. Вернімося, тобі може зашкодити, каже Юрко дружині. Але вона побігла аж до краю ями, бо бачила дуже красиву квітку. Зірвала собі квітку, але тієї ж хвилини з'явився бородатий чоловік, схопив її за руку і потяг у яму. Юрко за ним. Та бородатий дідо перегородив йому дорогу. Не смій туди ступити, якщо ступиш злою смертю загинеш. А моя жінка уже не твоя. Більше її ніколи не увидиш. Юрко зажурився, вернувся додому і усе розповів старому цареві Я йду шукати жінку, аж бим і загинув. Цар умовляє Сине, якщо донька пропала, то хоч ти залишся. Ти вже моя дитина. Але Юрко вирішив іти. Взяв плаття, в якому колись ходив по світу, відклонився і просто вліз. Заглядає в яму, а споду і не видно, не завагався, скочив, почав падати. Не пам'ятав, як довго падав, чи день, чи два. Упав на дно. І замлів, Коли опритомнів, розглянувся навколо і зрозумів, що він у дивній підземній державі. Тут ліс, поле, трава, а немає ні людей, ні звірів, ні птахів. Усе обернено на камінь. Налякався Юрко, що це за держава. Помалу став на ноги і рушив у путь. Шукати жінку. Йде, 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 ай бо всюди лиш одне каміння. Понад вечір натрапив на палац. На воротах сторожа. Але з каменю і зброя камінна. Відчинив Юрко двері і ступив до палацу. Ніде нікого. Так йому сумно. Аж плакати хочеться. І ось, коли блудив з кімнати до кімнати, потрапив у світлицю. Розглянувся, а зверху ніби сонце світить. Звідкись світло падає. На тому місці, куди впало світло, видно стілець трон, а в ньому дрімає дуже старий бородатий дідо. Судячи з його лиця. Може мати років тисячі дві, а то й три. А хто то коло діда? Вона його жінка чеше сиву бороду старому, гладить сиву голову і приспівує так, як коли мати приколисує дитину. Юрко тихенько приступив до жінки. Що ти тут робиш? Вона підняла палець. Тихо. Бо збудеш володаря цієї держави. Тоді Юрко обняв свою жінку і поцілував. Зраділи, розвеселилися. Дідо розплющує очі і питає А це що за один? Мій чоловік, за котрого я тобі говорила. Юрко підступив до діда царя. Айно, це моя жінка. Я прийшов по неї. І поведу її до нянька. Дідо гірко усміхнувся. Гей, сине, я би й сам хотів її повести, але це є неможливе діло. Більше свій край не увидите. Тут будете жити і помирати. Сядь, синку, коло мене, і я тобі розповім про цю державу. Юрко присів, а старий почав Ся держава де тепер і люди, і звірі, і птахи, перемінені на каміння, колись була багата й жива. Я її цар. Але один з мій чарівник позаздрив і всіх поставив каменем. А мені зробив найгірше смерть від мене відігнав. Мушу доти мучитись, доки не знайдеться мудрий чоловік, котрий мене визволить. Тут є залізна брама. Через неї веде шлях назад. Ай бознай тої ями, котрою ти впав, більше нема. Зарослася і стяглася. Лиш залізна брама лишилася. Вона замкнена діамантовим ключем. Та й ключа нема. Його треба дістати. А це може зробити лише мудрий чоловік. Не так далеко звідси є чорна держава, десь миль за сімсот. Путь дуже тяжка. Треба йти п'ятсот миль звичайною дорогою, сто миль навкарачки, а ще сто таким вузеньким тунелем, що ледве палець у нього просунеш. Коби знайшовся такий мудрий витязь. Але такого на світі не є. Який сю путь годен зробити, то й так ще не все виграв би, бо ключ лежить у голові Змія, в діамантовій шкатулці. Ну, що ти скажеш на це, Юрку? Я спробую зробити сей шлях. Попрощався з жінкою, дідом та й рушив у дорогу. Перші п'ятсот миль того ж дня перелетів орлом. А й далі дорога ставала все вущою й вущою, а потім перед хлопцем відкрилася яма. Тоді Юрко став чоловіком і навкарачки ліз сто миль. Найтяжче проходив вузенький тунель, обернувся на мурашку і почав повсти. Приклав усі сили і переліз. Дійшов. До чорної держави. Перемінився на орла і полетів. Хотів бачити села й людей, але їх не було. І ось летить він над прекрасною толокою, Бачить стада, які лиш загадати. Але вся худоба чорна. Через те, мабуть, і держава зветься чорною, бо тут усе чорне. думає Юрко. Закружляв він над високим деревом і сів на вершечок. А під деревом отпочивали пастухи, наклали вогонь і полуденкували, говорять між собою. Та що буде з нами? Скоро й нам смерть через того змія. Знищив безліч худоби, а вбити його нікому. Наш цар неборак щодня заганяє до логовища Змія багато свиней. Аби той жер свині, а людям дав спокій. Вже й пастиря цар не може дістати, бо хто раз увидиться страховище, нараз утікає. Так і є, вже три дні цар не може знайти пастиря, і три дні змій постить. Якщо так буде один день, то почне нищити людей. Замовкли, зажурилися. Ну, думає собі Юрко, буду я свинарем. Я пожену свиней до логовища. Піднявся з дуба і не став, доки не долетів до царської палати. Обернувся знов на чоловіка і просто до царя чорної держави. Добрий день, присвітлий царю. А той і голову не зводить. Юрко вклонився вдруге. Добрий день, присвітлий царю. Підвів цар голову та й каже. Добрий день і тобі, хлопче. Що ти тут шукаєш? До моєї палати люди вже бояться заходити. Кожний тікає, аби його не примусили гнати свині шарканю, тобто Змію. А я того й прийшов візьміть мене за свинаря. Я пожену стадо до дологовища і вб'ю клятого шарканя. Цар зрадів хлопче, як послужиш мені вірно. Половина царства буде твоя, і віддам за тебе доньку. Юрко усміхнувся. Пресвітлий царю, про се будемо говорити тоді, як діло зроблю. А тепер мене прийміть за пастиря. Цар погодився, і Юрко, трохи відпочивши, погнав свиней Змієві. Розтлумачив йому цар, куди треба гнати. Там і там гора. А в тій горі лігво. Жене Юрко свині. А як зайшов у ліс, повернув у інший бік. Свині пасуться, а він дивиться, де змій, виліз на дуба і стежить. Нараз втямив, і з ями задеміло, засапало вогнем. Появився змій. Розглянувся, а свиней нема. Кожна його голова відразу заричала, зафурчала полум'ям на всі сторони світу, і Змій вернувся в лігво. Юрко зліз із дерева, повернувся до свиней і погнав додому. Но, скільки свиней пожер шаркань? питає цар. Жодної. Мені таке не треба. Завтра неодмінно пожени, інакше біда нападе на мою державу. Шаркань уже три дні голодує. Другого дня Юрко справді погнав свині до лігва. Змій розірвав сто голів і зжер, а тоді ситий затягся до ями. Юрко зрештою свиней вернувся додому. Ну, скільки з'їв? Сто. Поженеш її завтра. Треба його годувати, аж доки не трісне. Колись цьому лиш буде кінець. Третього дня Змій роздер дев'яносто свиней, на четвертий вісімдесят. Усе менше і менше. Юрко сидів на дубі і спостерігав, вивчав звички змія. Далі вирішив діяти. Як одного разу змій розривав свині, він перекинувся на лева. І скочив поміж стадо. Коли заричав, а у Лева голос такий страшний, аж земля дрижить. Всі свині повтікали. Розсердився Змій, кинувся на лева, але й Лев не лежав. Як Змій почав сапати вогнем, Лев скочив на нього, приловчився і хап відкусив одну голову. Змій розлютився. А Лев усе прискочить і по одній голові відірве. Б'ються уже по коліна в крові. Тоді Лев розігнався, скочив на Змія, став чоловіком, витяг ножисько і відтяв йому останні голови. Так знищив Юрко Змія, розколов найбільшу його голову, а з неї вибігла лисиця. Юрко тої ж миті обернувся на орла, наздогнав лисицю і схопив. Потім знову стався чоловіком. Розбив лисиці голову і бачить шкатулка. Відкрив шкатулку, а там діамантовий ключик. Сховав Юрко ключика і жене свиней додому. Цар питає Ну, скільки з'їв шаркань? Три роздер та більше не роздере. Що ти говориш? Цар подумав, що юнак зі страху стратив розум. Шаркань убитий. Цар дав наказ швидко прягти коней у бричку і поспішає в ліс, щоб своїми очима бачити убитого Змія. Здалеку видно, ворони крамчать, клюють очі у змієвих головах. Цар повернувся додому. На своїм дворі обійняв Юрка, поцілував і каже Проси, що захочеш, золото, державу, доньку. З радощів аж заплакав. Юрко заспокоїв Не треба мені ні золота, ні держави, ні вашої доньки. Одне буду просити спаліть ту угоду, за якою я мав би у вас служити рік. Цар тої ж хвилини кинув угоду в піч, але почав благати Юрка. Хоч би погостився зі мною на розлуку. Погостилися, красно попрощалися, і Юрко зібрався у свій край. Долетів до тунелю і журиться. Якщо стануся мурашкою, то як тоді протягну ключа? Але бачить, що тунель розширився, нараз обернувся на орла. Як долетів до половини, тунель ще більше розширився, і Юрко вже міг іти в подобі чоловіка. Жінка вже очі виплакала, бо думала, що Юрко загинув. А як його побачила, з радості закричала, аж дідо пробудився. «Ну, синку, ніч з нічого. Замість відповіді, Юрко показав діамантового ключика сей? той самий. Но тепер можемо рушати додому, каже Юрко жінці, бо твій отець помре з жалю. Тоді дідо сказав Чекайте, і я з вами. Ти, Юрку, мене визволив одвічної покути. Тепер відімкнемось у браму, і закляття менеться. Моя держава оживе і передам її на тебе. З тим зібралися в дорогу. Дідо повів їх до гори. Дивись тут була яма, через котру ти впав сюди. Її вже не є, але ходімо далі. І повів їх через ліси, скелі, величезним залізним воротам. Та як маленьким ключиком отакенну браму відімкнути? питає Юрко. Старий дідо взяв у руки ключика. Позирай сюди. Біля брами в скелі є залізні дверцята, замкнуті золотою колодницею. Дідо діамантовим ключем відімкнув колодницю. За дверцятами лежав здоровенний залізний ключище, якого Юрко ледво витяг. Тоді приклали сили усі троє і вставили ключище в отвір брами. Відмикати не треба було. Ключ заскрипів, і брама розкрилася сама. За брамою вихід в інший світ, звідки вони прийшли. Але старий дідо зупинив попутників Чекайте, гляньте, що діється в моїй державі. Обернулися, бачать птахи, звірі та люди ожили, почали ходити. Природа теж ожила, шовкова трава росте, держава підіймається все вище й вище, їм уже не треба лізти вгору. На тому місці, де була пустеля, з'явилася багата і славна держава. Всі троє йдуть до дівчиного нянька. Прийшли, а там безліч людей. Що сталося? Старий цар помер. А бородатий дідо, коли це почув, поспішив до мертвого і зачав над ним ворожити, ключиком обтирати. І нараз видять, цар устав і так зрадів, що аж заплакав. І приготували велику гостину. Всіх людей з держави покликали на неї. Кого царські слуги стріли на дорозі, кожного вели в палату і садовили до столу. Їли, пили, веселилися, а найбільше двотисячорічний бородатий дідо їв, пив, гуляв, танцював, як молоді. І доти дотанцювався, що заплутався, впав і розсипався на порох. Але ця пригода не перешкодила гостині. Гуляли, доки їм не надокучило.